Минув рівно рік, і тепер можна констатувати, замість того, аби стати золотими, найбільші повітряні ворота країни перетворилися на величезну чорну діру. Треба було для євро закопати мільярди і зробити, відзвітувати. Закопав. Загалом на Бориспіль під Євро-2012 витратили з держбюджету майже 7 мільярдів народних гривень. Це більше, ніж потрібно на капітальний ремонт усіх автодоріг України. Стоимость работ просто зашкаливает. Происходит странная ситуация. Например, стоимость вот этого терминала D с начала строительства выросла где-то в 2,5-3 раза. Рахункова палата довідалась, більшу частину цих грошей використали неефективно. Аудитом встановлено, що через недостатній контроль 3 мільярди 700 мільйонів гривень були використані неефективно та з порушенням законодавства. Найсмішніше, що в Україні просто немає такої кількості пасажирів, і термінал Д тепер стоїть пусткою, як німе свідоцтво марнотратства у гігантських розмірах, за яке чомусь і досі ніхто не покараний. А пасажири змушені потерпати від незручностей. За нашими даними, наприклад, така авіакомпанія, як МАУ, планувала перевести всі свої рейси у термінал Д, але через існуючі проблеми перевела лише частину.